А Донбас піднявся і загудів у буквальному розумінні цього слова. Напередодні Ренат Ахметов виступив із відеозверненням, у якому закликав людей вийти на вулиці міста проти свавілля сепаратистів. І сьогодні о півдні в Донецьку вдарили у дзвони і заклаксонили авто. Містяни просто неба славили Україну, але це не сподобалося сепаратистам. Вони оголосили війну Ахметову і пообіцяли, весь його бізнес відтепер працюватиме на Донецьку Народну Республіку. Про нескорений Донбас у наступному сюжеті. Донбас здригається від гудків. Уже годину в усьому місті сигналять автівки. На підприємствах працюють сирени, а в церквах передзвін на всі дзвони. Це Донбас повстав проти свавілля сепаратистів та бойовиків. Люди вийшли сказати, вони за мир та єдність в Україні. Тому що ми українці. Естафету єдності гучно передають сотні машин і тролейбусів. У колоні можна побачити навіть сміливців, які наважилися на свої авто начепити національного прапора. Я радувалась. Увидев национальный флаг, в последнее время очень страшно было его показывать здесь. Поэтому очень рада стала, что его в Донецке вновь можно видеть. Такої навали людей на вулицях міста давно не було. Озброєні бойовики, що чинили безлади, змусили городян ховатися по домівках. Ви знаєте, з одної сторони радісно, а з іншої сторони, так сказати, тривожно. Чим все це обернеться? Я маю в виду не ця акція, а взагалі наша ситуація в регіоні. На підтримку миру та злагоди стала місцева церква. Та як тільки бойовики почули дзвони, вмить уже були тут. Шукали настоятеля, хотіли покарати. На щастя, священникам удалось мирно вирішити конфлікт. Ніхто не постраждав. А це вже Донбас-арена. На глядацьких місцях сотні вболівальників. Проте прийшли вони не на футбольний матч. Сьогодні вони тут висловлюються проти свавілля та мародерства в регіоні. Я за процвітаючий сильний Донбас в составі єдиної України. Я проти нерозберіхи, проти війни. Вот. И если есть какие-то проблемы, необходимо садиться за стол переговоров и решать эти проблемы. Усі присутні на стадіоні слухають відеозвернення бізнесмена Рената Ахметова. Власник холдингу СКМ закликає усіх працівників своїх підприємств та мешканців області вийти на попереджувальний страйк проти безладу. По Донбасу сьогодні готові вийти мільйони. Чому? Тому що люди устали жити в страхі. Устали жити в терорі. Устали выходить на улицы и попадать под пули. По Донбассу ходят с автоматами, с гранатометами. В городах бандитизм и мародерство. Бізнесмен також наголосив, він категорично проти так званої Донецької Народної Республіки. Ми не остановимося. Нас не запугать. Нас не запугать нікому. В тому числі и тем, кто называет себя некой Донецкой Народной Республикой. Скажите мне, пожалуйста, кто в Донбассе знает хоть одного представителя этой ДНР? Что они сделали для нашего края? Представники так званої Донецької Народної Республіки оголосили, оскільки Ахметов виступив проти ДНР, вони націоналізують його підприємства. Одначе, яким чином збираються це зробити, сепаратисти не поточнили. Ольга Мостова, Данило Богачов, програма «Вікна», СТБ.